Щоб зробити цю картину, треба постелити свій стіл, на якому ви будете малювати, плівкою, а потім підготувати простий олівець і фарби. Починаємо малювати. Робимо спочатку величезний холм. Потім малюємо дерево. Потім робимо такі хвильки, щоб було наче видно, що це земля. І робимо такі хвильки. Це буде річка у нас. Потім малюємо другий холм. На ньому ще одне дерево. Потім так же само робимо листя. Щоб зробити листя, ми беремо червону фарбу і якусь ложку. Беремо і накладаємо там, де у нас листя. Потрусимо, щоб воно впало. І ще одну капельку червоного. І на інше дерево переносимо червоний колір. Тепер трошки жовтого беремо. Потрусимо, щоб він спав. І на інше дерево додаємо також жовтого. Беремо коричневу фарбу і малюємо. Якщо закінчується фарба, беріть знову. Малюємо так же само інше дерево.
тепер малюємо холми. Вистачає у вас фарби, можете попросити маму, щоб вона купила вам. Пахорби закінчені. За допомогою гребінця робимо траву. Треба іншими фарбами намастити губку і малювати листя. Тепер будемо малювати небо. Для неба, якщо у вас немає блакитного, змішайте трохи синього та білий. Тепер розмішуємо фарбу і малюємо небо.
намалювали небо. І тепер домальовуємо крону. Тепер підправимо дерево. І тепер переходимо до другого стовбура. Малюємо річку. І тепер підправляємо траву. А тепер залишимо свій підпис. Якщо сподобалася вам моя картина, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайки. А якщо б ви зробили щось інакше, пишіть в коментарях. Дякую за перегляд. З вами був Макс.